Запорізькі спортсмени вирушали на італійські змагання як на другий етап відбору на чемпіонат Європи. Та дорогою до турніру Всесвітня федерація карате оголосила, що змагання Старого світу перенесено. Тож юнацька ліга в місті Єзоло стала звичайним топовим стартом для каратистів. На даному турнірі прийняло участь 13 спортсменів від нашого клубу і, відповідно, від нашої федерації. От, троє з них зайшли в медальний зачет, в призи. Впевненість у своїх силах, наполеглива підготовка і нарешті омріяний результат. Олег Кінаш вперше на змаганнях юнацької ліги завоював нагороду. У категорії кадети провів 7 поєдинків. У боротьбі за золото поступився із рахунком 3-5 і, як підсумок, розжився сріблом. Наверное, переволновался, возможно, как-то дистанцию немного не сдержал, а дальше не смог отыграть. Ну, вначале был немного огорчен, то, что проиграл в финале, но потом все-таки понял, то, что наконец-то получилось, потому что перед этим на международных турнирах брал медали, а вот на премьер-лигах чего-то не все время не хватало немножко. И тут, наконец-то, в завершении категории, в конце году все-таки смог. В межах етапу юнацької ліги відбувся Кубок Венеції, на якому не знала собі рівних у двох вікових категоріях наша титулована каратистка Еліна Селеменова. Вона перед виходом на татамі дивиться прямо у вічі своїм опоненткам, а ті не витримують психологічного натиску. І деякі просто відводять, взгляд кудись по сторонам, дивляться. Я думаю, вони в цей момент починають хвилюватися. В моїй категорії було не дуже багато спортсменів, але мені все-таки в кожній получилось пройти по 4 поєдинка. Ну, остальные ребята там проходили по 5, по 6, потому что были побольше заповнені категорії. Зі спортсменами такого рівня дуже легко на турнірах, каже наставник Анатолій Михайленко. Ніяких переживань, лише налаштування на перемогу. Вона спокійненько виходить, я спокійно секундирую, іноді підказую. Вона легко проходить ці поєдинки і вона сама вже настраивается, у нас цель стоїть немножко вище. Майже рік медальної тиші. І ось нарешті у кишені Савелія Лобанова бронзова нагорода з престижних змагань. Суперником із Італії я йому програв за вихід із групи. Вот, со счетом 1-0 я йому програв. На останніх секундах пропустив бал на руке і потім в дальнейшем не смог відіграти, тому що залишилося дуже мало часу. Далі я проходив бої за третє місце, і в фінальному бою за бронзу я виграв. Це було останнє змагання цього року. Наступний старт вже за місяць у Парижі. Кіра Овес, Костянтин Грушко, ТВ5.